партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я і ведуча Мар'яна Судова. 26 жовтня у Нью-Йорку відкрита перша лінія метрополітену. А у Женеві створена міжнародна організація Червоного Хреста. Якою ж буде погода цього дня, слухаємо тернополян. На Тернопільщині 26 жовтня хмарна погода з проясненням, без опадів. Вночі та в першій половині дня туман. Температура повітря вночі 6-11 градусів тепла, день 14-19 градусів тепла. Привіт, я зараз прочитаю погоду на 26 жовтня. У Тернополі 26 жовтня буде хмарна погода з проясненням, без опадів. Вночі та в першій половині дня туман. Температура повітря вночі 8-10 градусів тепла, в день 15-17 градусів тепла. Передаю привіт своїм друзям, рідним і батькам. 26 жовтня у народі карпа або баний день. У цей день було прийнято паритись, виганяти з хворих хвороб.